Друга година суботнього дня, а у центрі міста, у так званому Депеш-парку, чимало охочих подивитися та повболівати за юних брейк-дансерів, які змагатимуться за звання чемпіона. Учасників чемпіонату різного віку та статі об'єднує любов до брейк-дансу. Мені подобаються рухи в брейк-дансі. Вони гарно виглядають музично. Як щось більше, ніж як говорять, що танці. Більше як спорт. Дуже цікавий. Це просто інтересно і легко. Захоплює рухами. Я дуже завжди хотів пластику. Чемпіонати з брейкдансу в Мукачеві організували вперше. Тож і до проведення змагань підійшли серйозно. Аби обрати кращих з кращих, запросили трьох суддів з Києва та Узбекистану, які, до слова, у перервах між батлами показали учасникам та глядачам, чого вони варті. Я именно буду судить по силе, по растяжке, по качеству кручения, по пауэрмуву. По музыкальности, по всяким своим, ну, по артистизму, про, как это сказать, по своим фишкам, стилю. У каждого свой стиль, своя харизма. Мои критерии простые, как и везде, это музыкальность, харизматичность и набор трюков, которые представят дети, и, конечно же, как они будут чувствовать с публикой себя. Это хип-хоп-культура, которая объединяет нас всех в одном в общем. Мы все тут ради одного, ради того, чтобы танцевать, нету ссор никаких, все хорошо. После батла все обнимаем друг друга, все дружим все равно. Остаємося друзями, це об'єднає. Загалом за звання чемпіона боролися 37 учасників – і хлопці, і дівчата різного віку. А п'ятирічний Серафим навіть показав майстер-клас глядачам. Таку позицію стати, мої руки на своїх плеч, потім переприйшов. І показуємо. Раз. Раз. Справжнє хореографічне дійство у центрі міста організував один із постановників дитячого Євробачення – мукачівець Владислав Штевко. Сьогодні буде гаряче. Тут проходити батли між один на один і командні батли, тобто 4-4. Організатори кажуть, подібні змагання привернуть увагу молоді до брейк-дансу та сприятимуть здоровому способу життя. А для заохочення приготували різні призи та розважальну програму. Ответ! Yeah!